Робоча частина ще одного тижня добігає кінця. Мої вітання усім глядачам. Підбиваємо підсумки дня, що минає. Сотня добровольців знову на схід. З миру по нитці крок до перемоги. Мистецтво проти насильства. 10 тонн продуктів, амуніція та спецприбори відправили сьогодні зранку із Вінниці на схід України. Гуманітарну допомогу збирали для вінницьких військових усім миром. Підприємці, депутати міської ради, працівники мерії та просто небайдужі вінничани. Доправити передачу з дому узявся загін сприяння міліції «Гепард», та також наші журналісти. Серед них і знімальна група нашого телеканалу. О 9:30 ранку сьогодні колона вирушила в зону АТО. Подробиці має наша Олена Гук. Останні приготування перед поїздкою. Збираються без метушні, спокійно, з повною відповідальністю. Я не даю його. Це бронежилет 6-го класу. Це пластини. Це пластини до нього, так? Кидайте сюди тоді. Ну, поки один, тому що це проблема не йти нам. Давайте. 6-й клас. Давайте тоді на саме заднє сидіння. А що означає? Ну, це саме високий захист. В нього дуже велика вага. В ньому це тоді, коли йде заміновано, буде дуже небезпечна ситуація. В ньому, як кажуть, не воювати, а коли здійсниться охорона або розмінування якихось об'єктів там. Тому що там, ну, вага в нього приблизно біля 20 кілограм, то не люба людина зможе в ньому ходити. Він на нетривалий час розрахований. Серед зібраного – медикаменти, засоби гігієни та провізія, крупи, консерви, сигарети, вода і навіть дитячі іграшки від наших дитсадків тамтешнім. Але найважливіше, окрім бронежилетів, прибори нічного бачення і тактичні ліхтарі. Тактичний ліхтар використовується як для освітлення місцевості, так і для підсвітки цілей. Також є функція осліплення супротивника. Допомогу вінницьким солдатам споряджали гуртом. Міська влада, бізнесмени і прості городяни. Все разом потягнуло на 10 тонн. В грошах на 200 тисяч гривень з гаком. Речі військовим збирали на їхнє замовлення. Що військові звернулися, щоб капітально відремонтувати військовий автобус ЛАЗ, для того, щоб направити його, знову ж таки, для тих частин, для тої частини, яка знаходиться в зоні АТО. Ну, по принципу, так як ми тролейбуси робимо, повністю капітальний ремонт. Розшивають, нова обшивка, нові сідушки, там, Вінницька транспортна компанія. Воно, знову ж таки, в даному випадку колектив своєю працею теж допомагає нашим військовим, які там знаходяться. Добра справа, гідна наслідування, говорить виконуючий обов'язки мера Сергій Моргунов. І закликає вінничан долучатися до підтримки захисників. Наразі вже ладнають нову партію. В усіх прозорих офісах міста встановлюють скриньки для збору грошей. На офіційному сайті міської ради буде чітко визначено, яка є потреба, в яких конкретних там засобах, чи то продукти харчування, чи то медикаменти, чи то засоби захисту. Знову ж таки, можна буде подзвонити в цілодобову варту для того, щоб отримати відповідну інформацію. Тобто вона актуальна, ця інформація буде постійно знаходитися на сайті. Вантаж в зону АТО супроводжуватимуть бійці загону «Гепард». Хлопці вперше їдуть на буремний схід. Думки про одне. Про Україну? Про що можу думати? З думками про Україну хлопці не лише доставлять зібрану допомогу, а й на деякий час там залишаться. Моральний дух всіх піднятий, всі їдуть з власним бажанням, рвуться їхати, всі ожидають тиждень. Дівчата є? Дівчата є, але на даний час вони не будуть виїжджати. Плануємо на другий раз. У нас поки ще іде підготовка. Разом з усіма посилку з дому бійцям повезла і наша знімальна група. З самого початку, коли все це почалося, в мене якесь було бажання туди потрапити. І навіть коли не так спокійно було, напевне, тому що в мене вся родина. Донецькою в мене вона не така велика, але всі там, тому якось... Хочеться щось зробити на своєму місці, хочеться щось зробити. Дуже хвилююся, насправді. Дуже хвилююся, але сподіваюся, що все буде добре. Остання цигарка перед дальньою дорогою. Прощання та настанови і в добрий путь.
мав добратися і повернутися, саме головне, живими, здоровими і з гарним бойовим духом і з моральним станом. Що в когось є сумнів? Немає, але це треба в будь-якому випадку про це пам'ятати. Ну, добре тоді. Добре, хорошо. То що, ви сідаєте і поїхали? Ну, так, да, ми сідаємо їхати. Що, час згаяти? Давайте, не затягуйте все, час. Добро. Все, щасливо вам. Добро. Удачі вам, до побачення. Літвінцев, телеканал «Віта». Повернутись живими такий же наказ отримали від своїх рідних і бійців батальйону «Вінниця», які впереддень відправили їх на схід. У зону АТО поїхало до сотні добровольців. Командир загону запевняє, до виконання поставлених завдань хлопці готові як фізично, так і морально. Є у них і зброя, і амуніція, а головне – бажання захищати вітчизну. Проводжала бійців і наша Оксана Святенко. Усі як на підбір. Красиві, сильні та сміливі. Сотня бійців батальйону «Вінниця» вишиковуються в шеренги. Сьогодні ці хлопці відправляються у зону АТО. Усі вони добровольці. До цього дня готувались більше 2 місяців. Командир каже, вже не могли дочекатись, коли поїдуть на завдання. Настрой бойовий і радості немає меж. Я серйозно кажу, дуже всі довольні. У нас так сталося, що 2 бійця все ж таки по зв'язку з тим, що поступали в міліцейську академію, не змогли приїхати вчасно. То конкуренція була достатньо висока, багато бійців, ті, які не мали були їхати, бігали, просилися, ну, звичайно, вибрали ті, які все ж таки більше підготовлені і служать триваліший період. До виконання бойових завдань в зоні АТО хлопці готові і фізично, і морально, запевняє командир. А також забезпечені усім необхідним – зброєю, касками, бронежилетами 4-6 ступенів захисту. Поїздку відстрочили, тому що, наприклад, в мене не було певної впевненості, що вони були готові вже до цього. Це раз. По-друге, ну, просто їх послати туди не зрозуміло, що робити, це друге питання. У нас на сьогоднішній день там десь 4 підрозділи, які знаходяться на території Донецької і Луганської області. Наш батальйон «Вінниця» їде їм туди для певної передислокації і надання певної допомоги в оперативному плані. Аби всі повернулись живими, у путь бійців благословляє священник. А поряд рідні. Вони проводжають своїх синів, братів, чоловіків, батьків. Жінки не в силах стримувати сльози. Алла Караванська на війну відправляє свого 22-річного брата. Його почуття обов'язку переважило. Вся наша родина проти була, але все одно це було його бажання, його вибір. Ну, вже мусили змиритися і підтримуємо його, бажаємо йому всього самого найкращого, щоб його Господь оберігав, ангел-охоронець завжди був поруч з ним. І щоб все було добре. Я повинен це зробити, сказав Олені добровольський чоловік Валентин. І жінці довелось змиритись. Підтримала його. Тому що потрібно це зараз, в наш час. Дома на Валентина чекатиме і його 3-річна донечка. Вона теж прийшла провести тата. На роботу. На роботу. Попрощавшись із рідними, бійці розійшлись по автобусах. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, телеканал «Віта».
Ну а вінницькі митці та громадські активісти проти війни та кровопролиття. Свій заклик у вигляді соціального ролика вони поширюватимуть у мережі інтернет. Автором кліпу є творча команда «Мединарт» під керівництвом Дениса Детенюка, суперфіналіста шоу «Україна має талант». Створити відео молодь спонукала загибель пасажирів Боїнга 777-го. Побачити цей ролик можна буде уже у цю суботу на 9-й день після трагедії. Безтурботне дитинство, перерваний політ, сум, біль та 300 запалених свічок в пам'ять за загиблими Боїнга 777. Таким є сюжет соціального ролика, глядачами якого стануть користувачі інтернету. Автори, художник Денис Детенюк та його команда «Мединарт» доступним спосіб, мовою пензля та фарб, закликають людей всього світу зупинити безглузду війну та кровопролиття. Ми дуже хочемо, щоб закінчилась війна. Щоб Україна вже почала розцвітати і спокійно жити. Автори кажуть, трагедія збитого Боїнга їх шокувала. Власне, це і спонукало створити кліп. Відзняти його допомогли друзі, а також благодійний фонд «Подільська громада». Його активісти закликали небайдужих віночан прийти надвечір четверга на Майдан Стуса та запалити свічки пам'яті. Я думаю, що таким символічним цим відеороликом, своєю символічною такою акцією ми дійсно підтримуємо ті родини загиблих, які загинули в авіакатастрофі. Шанувати пам'ять загиблих прийшли кілька десятків вінничан. Кажуть, сумують разом з родинами жертв теракту. Такі події, які відбулись, вони не можуть залишити осторонь жодну людину живим серцем, жодну людину, яка відчуває, яка має дітей, яка має сім'ю. Горе. Прийшли підтримати, щоб живі бачили, що твориться, і більше не повторювалось в нашому житті це. Людина, яка має серце, яка якби відноситься до інших людей добре, вона повинна зрозуміти і підтримати інших людей, які зазнали такого горя. Давалося б зараз сучасний світ, нові технології. Ми мали б радіти розвиватися, цей світ робити кращим, екологічнішим, чистішим, добрішим. А виявляється, що ми котимося в якусь прірву, незрозуміло. І люди гинуть, і наших скільки гине, і ті люди мирні, які взагалі, можливо, навіть про Україну не знали, вони загинули тут. Вінничани запалили 300 свічок та виклали ними напис «People Stop». Ці кадри також увійдуть до соцролика. З'явиться він у всесвітньому повутині вже найближчу суботи, на 9-й день після трагедії. Ростислава Зарубінська, Олександр Малий, телеканал «Віта». І медикаментів на 170 тисяч гривень передала воєнному госпіталю одна із фармацевтичних компаній. Сьогодні у медзакладі на лікуванні знаходиться майже 60 постраждалих із зони АТО. Днями сюди мають надійти ще близько 30 чоловік. За словами представників фармакомпанії, благодійна акція проходить по всій Україні. Кажуть, до Вінниці це була перша поставка ліків, але точно не остання. Коли буде наступна допомога, все залежить від того, від потреби військово-медичного центру. Тобто тільки вони нам надають свою потребу в лікарських засобах, одразу ми їх постачаємо. Ми продовжимо наш випуск, далі розповімо. Чи почують депутата у суді? У торговців свято. Хрещена Київська Русь у світлинах. Український уряд тимчасово очолив Володимир Гройсман. Відповідне розпорядження підписав сам Арсеній Яценюк. Його заявка про складення повноважень вже надійшла і до Верховної Ради. Про це повідомив спікер Олександр Турчинов. Депутати питання відставки глави уряду сьогодні не розглядали, мають на це 10 днів, але наступного разу зберуться вже 12 серпня. До того обіцяють працювати на округах та у комітетах. Тож ситуація з урядом і досі у підвішеному стані. Теоретично, допоки нардепи не проголосують за відставку, Яценюк залишається прем'єром, а Кабінет міністрів працює у звичному режимі і складі. Ну а наш депутат судиться. Майже годину в окружному адмінсуді не могли розпочати розгляд справи. Вона стосувалася позову депутата облради Івана Лєти до парламенту Вінниччини. Позивач вимагав визнати протиправним одне з рішень ради, що ухвалили наприкінці лютого місяця. Його суть – кадрові рішення стосовно керівників комунальних підприємств області міг приймати спікер Сергій Свідко одноосібно.
На розгляд цього питання суд зібрався вдруге. В перший раз за клопотанням сторони відповідача засідання було перенесено. Зробити це намагались і зараз. Один з трьох адвокатів від облради пояснив, що не мав змоги ознайомитися з матеріалами справи, мовляв, довіреність на участь у засіданні отримав за кілька годин до суду. Оголосити перерву, дати мені можливість ознайомитися з матеріалами справи, видати мені копії цих матеріалів, справу представити прошитому, пронумерованому вигляді, значить, з відповідним описом. Дякую. Ну, до вас одне лише запитання. Суд надсилав адміністративний позов зі всіма додатками, які надійшли до обласної ради ще 11.07.2014 року. Ви безпосередньо зловживаєте своїми персональними правами, затягуючи навмисно розгляд даної справи. Передбачений термін. Відстрочити розгляд справи за різних причин сторона відповідача вимагала ще кілька разів. Судді все ж вирішили продовжити роботу. Тоді захисники інтересів обласної ради попросили у суддів дати час вирішити питання мирним шляхом. Представники фактично визнають факт протиправності даного пункту і своїм наміром винести це питання на розгляд сесії підтверджують, що в такому вигляді, в якому цей пункт існує, він є принаймні недосконалим, якщо не кажучи неправомірним. Не заперечують цього і представники відповідача. 22 лютого, коли вирішилось питання, воно вирішилось в революційний спосіб. От срочно треба було прямо в цей же день взяти його і вирішувати. Якби я був радив їм, то я би це іначе би все було, розумієте? Ну, вони всі такі розумні, там, значить, що вони взяли, вирішили такий спосіб, зараз мають проблеми. В зв'язку з тим, що ворог завжди шукає, де слабе місце у противної сторони. Так і тут вийшло. Та умови мирової сторону позивача не задовольняє. В даному випадку представники облради пропонують внести необхідні зміни до лютневого рішення. Адвокат позивача ж вимагає його скасування, адже це дасть можливість відмінити попереднє призначення свідка. Внесення змін органом місцевого самоврядування, в даному випадку Рівненською обласною радою, матиме місце на майбутнє. Тобто з моменту внесення змін на правовідносини, які виникнуть у майбутньому. Однак не будуть врегульовувати тих обставин, які вже виникли. А в такому вигляді, в якому Лєта звернувся до суду, це визнання протиправним і скасування передбачає неможливість врегулювання цим нормативним документом відносин з моменту його прийняття. Колегія суддів відклала розгляд справи до 31 липня. За цей час сторони мають визначитись, чи готові вони вирішити питання без суду і у який спосіб. До речі, минулого тижня на черговій сесії облради, яка так і не відбулась, депутати мали пакетом затвердити 43 кадрові рішення від спікера Свитка. З огляду на обставини судової справи, їх можуть вже не прийняти. Вадим Потатуф, Олег Літвінцев, телеканал «Віта». День працівників торгівлі відзначили сьогодні у Вінниці. Уже за традицією кращих з кращих фахівців галузі у міськраді відзначили подяками. Дякували не лише за сумлінну працю, а й за активну громадянську позицію. За словами ВО мера Сергія Моргунова, підприємці одними з перших відгукнулися на заклик допомогти бійцям АТО. В нашій програмі «Стратегія розвитку міста Вінниці 2020» основний пріоритет – це формування сильної громади. То саме ваша позиція, в тому числі, це підтвердження тому, що в місті Вінниці сьогодні формується сильна і відповідальна громада. Ситуація дійсно достатньо така складна, але свято є свято. І в будь-якому випадку я однозначно хочу побажати вам, перш за все, щоб був мир. Я думаю, що це саме головне сьогодні. За відпочинком душею краєзнавчий музей. Там до 1026-ї річниці хрещення Київської Русі влаштували виставку фотографій про духовне життя вінничан та церковнослужителів. Автори фоторобіт – то священики та світські фотографи. На знімках – храми, монастирі, закарбове на мить таїнства богослужіння та святкування народних і релігійних свят. Є тут і світлини, присвячені блаженнішому митрополиту Київському і всій України Володимиру, зокрема і під час його гостин на Вінниччині. Сьогодні історичні довідки, історичні фотографії минувшини нашого духовного життя тут на Поділлі дають нам можливість повернутися в історію. А це дуже важливо.
Бо є в нас такий вираз: хто не пам'ятає своєї історії, той не має майбутнього. Тож пам'ятаємо нашу історію. І з новинами на день сьогоднішній у мене все. Наступного тижня про події міста вас буде інформувати моя колега Олена Гук. Я ж бажаю усім вдалих, а головне – мирних вихідних. І пам'ятайте, щодня по будням о 19-й ми говоримо лише про актуальне. Віта, живий телеканал нашого міста. На день завтрашній синоптики прогнозують у Вінниці ясну погоду без дощів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Вночі стовпчики термометрів покажуть 18-22 тепла, вдень сягнуть 24-28 градусів.